Ще до початку наради Валерій Ярошенко та фахівці служб зайнятості з інших міст ознайомилися з роботою Криворізького міськрайонного центру зайнятості. Оцінили роботу фахівців з надання послуг безробітним та роботодавцям. Зазначили, вона ведеться за європейськими стандартами. Це позитив. Утім, сучасний ринок праці нині стикається з рядом проблем. З них і почали зібрання. Серед найбільш поширеного негативу – трудова міграція, низькі зарплати і високий рівень безробіття серед фахівців із вищою освітою. Причини відомі, то на сьогодні їх складно подолати. Сьогодні непроста соціально-економічна ситуація, тому, звичайно, в Україну не йдуть інвестиції в тому розвитку, в якому мали б йти. Сьогодні величезні проблеми із зайнятістю, тому що нестабільна фінансова система. У нас має працювати, розвиватись малий і середній бізнес, а не тільки великі монополії. Україні необхідно створити належний клімат для розвитку бізнесу, переконаний Валерій Ярошенко. Такої ж думки і Віктор Сергєєв, очільник обласної федерації роботодавців. Там констатують, не відчувають допомоги від держави у вирішенні ключових проблем. Звісно, є відповідальність роботодавця. Я не знімаю це. Тобто ми повинні створювати робочі місця з високим рівнем оплати, соціальної захисту. Це все правильно. Але давайте тоді подивимося, як бізнес поощряється в цьому ділі. Какой у нас уровень кредитования, сколько процентов наш работодатель должен заплатить по сравнению с тем же немецким. Если там 1-2-3%, то у нас под 20%. И другие вопросы. Взаємодія з роботодавцями у створенні сучасних умов праці здатна вирішити проблеми на ринку праці, вважають учасники наради. Важливі при цьому гарантії соціального захисту працівників. Державна служба зайнятості, за словами її очільника, потребує нині докорінних змін. Валерій Ярошенко пропонує кілька варіантів реформування. Це створення низки філій для роботи з клієнтами і передача адміністративних функцій на обласний рівень. Плюс створення сервісної служби зайнятості з високим рівнем довіри клієнтів та використання електронних ресурсів. У цьому сенсі Кривий Ріг випереджає час і може похвалитися своїми напрацюваннями, відзначив голова служби зайнятості. Безробіття в місті на рівні 1%. Результат такої роботи. В минулому засіданні виконкому ми прийняли програму, комплексну програму до 2023 року розвитку нашої роботи разом з службою зайнятості по зменшенню безробіття в нашому місті. І будемо працювати в цих напрямках разом з нашими профспілками, роботодавцями, з нашими всіми підприємствами і створювати умови для роботи малого і середнього бізнесу. Основний напрямок цієї міської програми – сприяння зайнятості населення та професійна підготовка безробітних. Окрема увага – зайнятості внутрішньопереміщених осіб та безробітних з числа колишніх військовослужбовців, осіб з інвалідністю. Всі ці моменти мають бути прописані і законодавчо. На це в Державній службі зайнятості великі сподівання. Я думаю, що новий закон про зайнятість, який зараз ми підготували, буде схвалений в ближчі там часи, дні, я думаю, місяці Верховною Радою, і ми запрацюємо ще більше активно, як посередники між людиною, яка шукає роботу, і тим, хто потребує таких людей. Робота служб зайнятості Дніпропетровщини була оцінена як задовільна. Ігор Кононенко, Вадим Діденко, програма «Цей день».